Неприємності знову переслідують олімпійський вогонь, який нині подорожує містами Росії. У Костромі під час естафети «Полум'я зимових ігор 2014» факел вибухнув. Очевидці зафіксували цей інцидент. Спочатку преса написала, що це сталося у руках 13-річної дівчинки, і вогнем їй обпекло руки. Проте організатори олімпіади спростували чутки. Як виявилося, факел просто почав сильно палати у руках працівника оргкомітету. Полум'я за кілька секунд загасили. Про інші помітні події дня в огляді Оксани Шнайдер.